Доброго дня, мене звати Ірина, мені 30 років. Я проживаю в місті Кам'яні-Каширському, шукаю роботу діловода. Закінчила Тернопільський національний економічний університет по спеціальності фінанси. Маю досвід роботи бухгалтера-касира 6 років в місцевій редакції газети і 2 роки в Кам'яні-Каширському відділенні харчування. Щодо особистих якостей, люблю працювати з людьми. Бути в колективі, до роботи відношуся відповідально, стараюсь вчасно виконувати всі трудові завдання. Мій номер телефону 097-694-7753. Дякую за увагу, буду чекати ваших телефонних дзвінків. До побачення.